Віднедавна серед міста закрити для руху автотранспорту у вихідні та святкові дні. Це неабияк сприяє безпечному відпочинку мешканців та гостей міста, аргументують у мерії. Упродовж літа тут зазвичай відбуватимуться різноманітні масові акції. Відтак люди можуть безперешкодно рухатися до культурно-розважальних локацій. Проїзд на автівках дозволений лише жильцям прилеглих будинків. На рахунок самого перекриття ми зараз ще працюємо над тим, щоб створити більш-менш комфортні умови тим мешканцям, які проживають по даних вулицях. Буде направлено листи і підприємцям, там готелі є, для того, щоб дали перелік, хто прописаний, ОСББ дали перелік, і це буде давати можливість нормально пропускати тих мешканців, які проживають на даній території. Для обмеження руху автотранспорту в середмісті комунальники облаштували спеціальні дорожні знаки. Як на практиці діють нові правила для власників автівок, перевіряла патрульна поліція. Місцеві копи виявили суттєві недоліки муніципальних нововведень. Деякі знаки встановлені з порушенням, а саме яким? Тобто водій під'їжджає вже вуличку під знак, він бачить той знак, що обмеження руху в святкові дні, йому просто немає де розвернутися і немає як виїхати. Цим він створює затор. На зауваження поліцейських в профільному управлінні відреагували негайно. Обіцяють виправити недоліки вже найближчим часом. Для цього створять спеціальну комісію. Контроль за дотриманням правил благоустрою покладений на працівників сервіс-авто. Людина, яка пропускала жителів і транспорт туди, покинула місце о 8 годині вечора. Тобто паркувальник чи хто там, я не знаю. Факт в тому, що ми її опрацьовували територію цілодобово, тому що вони несуть цілодобову службу. О 8 годині вже нікого не було. І один момент о пів на 12 вже забирали бочки в тих сервісах. Ну, в принципі, як показало друге перекриття центру, могла би краще ситуація. Я думаю, що ми врахуємо, зокрема, по цій людині. Мешканці міста схвально поставилися до прикриття центральних вулиць, бодай у вихідні. Просять комунальників звернути увагу на стихійну парковку вздовж історичної частини міста по буднях. Ми раді, ми за. Ми би взагалі були за і проти оцього, щоб тут воно стояло, щоб місто нарешті було. Тільки головні, головні, щоб скоро, такі що так, які найважливіші. Так, як всі інші люди добираються на роботу таким транспортом, так. Хай всі ті, що мають свої бізнеси, і хай тут не стоять під будинком, не можуть свою присутність повести. Загалом рух автотранспорту у середмісті заборонено у вихідні та святкові дні. З 6 години ранку до опівночі. Віра Лучина, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі. День Конституції під дощем. 20-ту річницю державного свята івано-франківці відзначали з парасолями. У середмісті відбувся святковий концерт. На сцені виступали найкращі муніципальні колективи. Присутні слухали патріотичні пісні камерного хору, проникливу лірику бандуристок та піднімали настрій танцювальними номерами. Державні свята – це є свята на рівні всієї України. І ми, якщо нам дали можливість відпочити в цей день, то я думаю, ми повинні мати можливість і духовно насолодити і піснею, і танцем, і добрим словом, і спілкуванням. Історично Україна тяжіла до законності та демократії. За оцінками істориків, перша у світі конституція була прийнята саме в Україні на початку 18 століття з підписом гетьмана Пилипа Орлика. А сучасний основний державний документ був підписаний лише через 5 років після проголошення незалежності України. Наша конституція визнана в Європі однією з кращих. Ми маємо чим пишатися, тому що традиції демократії в Україні існували дуже довго. Сьогодні можемо згадати і про Конституцію Пилипа Орлика 1710 року. Набагато років швидше, аніж демократична революція у Франції, аніж прийняття Конституції в Сполучених Штатах Америки, які для багатьох з нас і, мабуть, в світі є взірцем демократії. Набагато швидше Конституція, перша Конституція світу була підписана і створена в Україні. Якщо для дітей не так важливий привід, як саме святкування, то дорослі усвідомлюють важливість Конституції для держави. Втім, переконані, вона потребує удосконалення та більше законів для простих громадян. Буде зміни в Конституції, буде правильна Конституція, буде правильне на життя, напевно. Потрібні, напевно, такі закони, які б звертали увагу більше на молодь, на поправку.
покращення життя всього народу. І взагалі, що бачили народ, як вони живуть. І сільський, і міський, і всякий народ. Україна має бути незалежною, що це наша країна, і вона має бути одною сильною державою. Конституція України – це своєрідний щит для громадян. Втім, його міцність залежить від дотримання прописаних законів та їхньої орієнтованості на людей. Ольга Цьома, Андрій Шостикевич. Новини на Вежі. Маленька вистава на глобальні теми. Театральний сезон в Івано-Франківську завершить соціально-філософська прем'єра «Кар'єрні ігри» за п'єсою сучасного каталонського драматурга Жорді Гальцерана «Метод Гронхольма». Ціна успіху у сучасному світі – така тема постановки. У цієї п'єси, скажу, дуже щаслива доля. Одразу, коли вона тільки вийшла перший раз, 2003 рік це був, так, якщо я не помиляюся, вона одразу за кілька років облетіла майже всю земну кулю, вона була поставлена крізь у Європі та й по всьому світу. Зараз вона прикрашає репертуарну афішу найкращих театрів і Росії, і України, ну і загалом Європи теж. Це дуже неоднозначна, складна п'єса, тут і реалізм, і елементи сатиру, так, і фарс, і навіть трохи містики є. Психологічна драма і детектив, гостросюжетний причому. Вистава «Кар'єрні ігри» зорієнтована, зокрема, на молодь, яка найбільше прагне до успішності. Адже нині це чи не головний критерій для визначення людини. І у цьому драма сьогодення, в тенета якої потрапили герої постановки, а їх буде лише четверо, з яких одна жінка. У виставі відведена також особлива роль глядачеві. Він – об'єктивний суддя. Тематика, в принципі, те, що нас оточує. Тобто, ті проблеми і питання людини в сучасному світі, які, в принципі, з якими ми стикаємося. Просто це все діло драматург дуже вдало організував під дуже нестандартний, навіть моментом, детективний сюжет, який, власне, дозволяє майже до кінця вистави тримати глядача в інтризі. Прем'єрні покази вистави відбудуться у найближчі два дні. Ольга Цьома, Андрій Шостикевич. Новини на Вежі. В Івано-Франківську з'явиться алея Сакур. Вона розміститься не абиде, а на площі перед адмінбудинком. Наразі комунальники опрацьовують ландшафтний проект щодо насадження тут символічних китайських вишень. А це близько півсотні сакур, підрахували комунальники. Садження екзотичних дерев висадять вже всередині осені. Цвітіння сакур припадає приблизно на кінець квітня, початок травня і триває близько двох тижнів. Це надзвичайно красиве видовище, що символізує швидкоплинні життя. Цвіти сакури мають ніжно-рожеве забарвлення. Це така велика площа, і вона тут абсолютно немає зелені, вона така трошки виглядає така бетонною, от, і хочеться її трішки оживити. І ми, власне, восени, коли буде можливість красити дерево, ми тут посадимо красиві сакури, вже більші сакури, такі років 4-5, щоб мали, і висотою десь так в межах 4 метрів. В Івано-Франківську вперше сакури з'явилися декілька років тому в Центральному парку відпочинку. Окрім алеї сакур, комунальники презентували не менш цікаві ландшафтні проекти щодо озеленення міста. Зокрема, декоративні кущі у вигляді скульптур живих істот. Це є дуже популярно за кордоном, коли вічно зелені нас такі кущі стрижуть в різні форми, там і відповідно і тваринки, і фігури різні. Тобто воно дуже цікаво виглядає. В принципі, воно не є таке аж сильно дороге. Тобто єдине, що необхідний постійний догляд. Якщо декоративні дерева не приживуться, то виконавці робіт зобов'язані будуть замінити саджанці за власний кошт. Це один із основних пунктів договору з підрядними організаціями. На жаль, в силу попередньої політики, попередньої влади міста, Івано-Франківськ – одне з найменш зелених міст в Україні, і нам потрібно цю ситуацію виправляти. Тобто ми повинні, скажімо так, як мінімум на ту кількість дерев, які ми зрізаємо, відповідно садити. А в ідеалі ми повинні, звичайно, що більше садити дерев, ніж зрізаємо. Загалом в місті видалено понад 800 потенційно аварійних дерев, натомість висаджено лише третину нових саджанців. Це різновиди сакур, кулястий клен, липа, калина та тюльпанові дерева. Віра Лучин, Андрій Шостикевич. Новини на Вежі. Вийти у світ через Google. Прикарпаття розпочинає співпрацю із всесвітньо відомою компанією в рамках проєкту «Цифрове перетворення України». Ряд міст вже скористалися IT-послугами компанії Google. Вона пропонує безкоштовний інформаційний ресурс на своїй платформі з відображенням найбільш привабливих місцевих туристичних об'єктів, з текстовим фотоописом та віртуальними турами в 3D-форматі. Також може створити карту інвестиційної привабливості регіону.
В кожному такому регіоні, де проводилася кампанія цифрового перетворення, ми шукали якусь свою родзинку, якісь акценти, які ми в тому числі брали від представників влади, громад, бізнесу, що вони хотіли б змінити в першу чергу, яким чином вони хотіли б показати свою область або своє місто тим цільовим аудиторіям, на яких розраховані їхні дії. У Львові акцент ставився на тому, щоб зробити з музейної справи бізнес. Щоб можна було на цьому заробляти. У Рівненській області головний акцент ставився на тому, щоб залучати більш широко інвестиції. Ідеї для інформаційного рішення проблем області повинні подавати представники влади, бізнесу та громади. Цифровий проєкт передбачає їхню взаємодію. Перші пропозиції було озвучено під час круглого столу. В силу тієї роботи, яка вже зроблена управлінням стосовно підготовки комплексу інвестиційних пропозицій, компанія Google, ми би просили, могла би надзвичайно підсилити цю роботу в мережі шляхом, можливо, створення платформи по залученню іноземних інвестицій як додаткової площадки, шляхом підвищення спроможності організаційної на рівні освітніх закладів, на рівні підвищення цифрової грамотності громадян. В рамках цифрового проєкту компанія Google бере на себе створення відповідного веб-порталу, а його подальшим обслуговуванням повинні займатися місцеві партнери. Це можуть бути працівники ОДА, комунальні підприємства, туристичні асоціації чи громадські організації. Ольга Цьома, Андрій Шкварла, новини на Вежі. Підсолодили дітям свято. Місцеві виробники солодощів передали благодійному фонду «Карітас» шоколадні подарунки, а це близько 400 кілограмів цукерок. Волонтери опікуються неповносправними дітлахами з усієї області. На їхньому обліку понад 1500 хлопців та дівчат різного віку. Співпраця між керівництвом шоколадної фабрики та благодійниками розпочалася від різдвяних свят. Того року, в грудні місяці, до Дня Святого Миколая, ми започаткували таку традицію, щоб через Івано-Франківський благодійний фонд «Карітас», яким опікується отець Володимир, передали 2500 подарунків для діток Франківщини. Зараз ми вирішили продовжити цю традицію і знову порадити діток, скажімо, нашого краю. Ми вдячні тим підприємствам, які плекають соціальне підприємництво, тобто які не забувають про громаду, які не забувають про тих, які мають потреби. Дуже важливо, що зараз підприємства міста демонструють добрий розвиток, але при цьому не забувають допомагати. На життєвому шляху особливо дітей склалася непроста доля, розповідає отець Володимир Чорній. Тому ці діти, окрім належного лікування та догляду, потребують індивідуального підходу з боку фахівців. Відтак, з ними працює соціальний працівник, психолог та духовний наставник. Вони влаштовують для дітей різноманітні розважальні заходи. Це і День матері, День іменинника, свята, релігійні свята. Ми стараємося їм зробити свята, якісь пікніки організувати для цих дітей, десь їх вивезти по можливості. Певна річ, що вони потребують цього радості якоїсь свята, тому що не мають можливості в родинах, а деякі діти, ми опікуємося з геріатричних центрів, яких родин немає, батьків немає, то ми стараємося їм дати трішки радості, щоб вони відчули, що хтось за ними дбає ще. Дитячі свята волонтери «Карітас» влаштовують практично щомісяця. Дійства приурочують до календарних дат. Окрім тематичних конкурсів вікторин, вихованці місцевих геріатричних центрів отримують ще й солодощі. Благодійники закликають і інші приватні компанії дарувати дітям радість. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі. Благодійність крізь призму об'єктива. В Івано-Франківську відкрилась всеукраїнська фотовиставка під музикальний супровід струнного ансамблю. Миті благодійності зафіксовані на 4 десятках робіт. Їх обрало журі з майже 7 сотень світлин, які подали на конкурс автори з різних міст України. Достукатися до сердець та залучити людей до благодійності – така основна мета промовистої фотовиставки. Були і позитивні роботи, де зображені, наприклад, епізоди із арт-терапії в онковідділеннях, ігротерапії, також усмішки дітей, а також були і сумні моменти. Це люди літнього віку, також це хворі люди, наприклад, бійці АТО, люди
з обмеженими потребами. Тобто різні отакі люди, які не готові до фотографії. Треба людей залучати до благодійництва. Це дуже важлива справа. І тут якраз зображено добрі справи, які відбуваються через благодійність. Серед представлених світлин немає робіт івано-франківських фотохудожників. Переможцями конкурсу стали фотомайстри з Харкова, Львова та Києва. Усі вони отримали грошові нагороди. Найвищу сходинку журі присвоїло символічній світлині «Закриті обличчя» про драму життя віл позитивних людей. Благодійність – тема дуже широка і, на жаль, ті події, які відбуваються в Україні, вони створюють все нові і нові суспільні теми. Але ми надіємося, що слідуюча виставка 2017 року вже буде ще більш розширена темами, але темами приємними. Це повернення Криму, повернення до Донбасу, відбудова мирних міст. Благодійну фотовиставку традиційно організовує Всеукраїнський форум благодійників за підтримки спілки фотохудожників. В Івано-Франківську вона відбувається втретє. Ряд міст вже побачили цьогорічні конкурсні світлини. Втім, виставка продовжить мандрівку по Україні. Ольга Цьома, Андрій Шкварла, новини на Вежі. В Івано-Франківську запрацював велопатруль. Місцеві поліцейські пересіли на двоколісники з власної ініціативи. Кажуть, будуть більш мобільними на території міста щодо підтримки правопорядку, особливо у місцях стихійного відпочинку людей, а також на території соціальних закладів. Це зроблено для того, щоб покрити максимальну кількість, я ще раз наголошую, це шкіл, паркових зон і озер, де зараз, на жаль, проблема з розпиттям алкогольних напоїв. Також виявляти водіїв в стані алкогольного сп'яніння, які там вживають, і не допустити жертв з цим наслідком. Загалом поліцейські придбали 8 велосипедів. Вони розділяться на 4 велопатрулі, які чергуватимуть серед місця позмінно. Всі велосипеди оснащені всім необхідним. В обов'язковий комплект велопатрульного входить захисний шолом, сумка для документації і особистих речей поліцейського. Вартість велосипедів становить 120 тисяч гривень. Екологічний транспорт для патрульних придбали за кошти міського бюджету. Невдовзі в місті з'являться додаткові велопатрулі муніципальної варти, анонсують в мерії. 8 липня буде сесія міської ради, буде розглядатися про створення муніципальної поліції, вона буде називатися «Муніципальна варта». Вона буде створена з учасників, виключно з учасників бойових дій. Таким чином ми десь і дамо робочі місця хлопцям, які повернулися з зони бойових дій. Напередодні поліцейські пройшли тижневий курс навчання. Тут вони освоювали новий транспорт та особливості патрулювання на велосипеді. Поліцейські відзначають переваги роботи на двоколісниках. Досить комфортний, гарний велосипед. Швидше опрацьовуємо виклики, не потрібно стояти в заторах. Швидше проїжджаємо, опрацьовуємо виклики. Працюємо по правилах дорожнього руху. Велопатрулі вже працюють у великих містах України, як от в Дніпрі, Тернополі та Одесі. Місцеві полісмени не збираються зупинятися на досягнутому. Мріють створити також мотоекіпаж. Віра Лучина, Андрій Шкварла. Новини на Вежі. Як воно – бути лікарем, пожежником, актором чи барменом? Місцеві діти відчули на практиці. В Івано-Франківську відбувся День професій. Школярі та дошкільнята на одній локації приміряли на себе понад десяток дорослих професій та поспілкувалися з їхніми представниками, аби побачити зсередини специфіку сучасних ремесел. День професій – це благодійний захід для дітей-сиріт та дітей. Ми його організовували майже місяць, організовував університет права, для того, щоб ознайомити дітей з різними видами професій, які бувають професії, ознайомити дітей, тобто, як заробляються гроші, щоб вони цінували ці гроші. Буде представлено понад 20 професій, серед них поліцейський, лікар, журналіст, айтішник, кондитер, банкір, фінансист, будівельник. Бригада юних лікарів рятувала іграшкового пацієнта з переломом ноги. Прямісінько у швидкій діти робили операцію. Давайте швидко, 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 у нас мало часу. Ведмедик не слухав маму, впав з дерева. Ми йому відтягували всякі частинки від дерева, від паперу. І почали його рятувати. У нього серце почало не битися. Ми почали розряд йому робити. Потім почали йому бінду перемотати. І в нього серце нормально стало, і він тепер живий, поставили його в палату. Неподалік працювали майбутні пожежники. Одні з неабияким азартом гасили уявне полум'я. Інші у захваті забиралися до кабіни пожежної машини і уявляли себе зовсім дорослими. Втім, раділи щиро, як діти. Мені подобається, коли пожежники приїжджають рятувати людей в вогні, заходять в вогонь.
Не боїшся? Ні. А от мами юних сміливців бояться, тож водолазів розпитували, як рятувати з води малечу. Адже морський сезон у розпалі, і отримали детальний показовий інструктаж від фахівців. Коли підплив біля нього, ловиш його за руку задом. І тако ловиш його за руку, щоб він нікуди не втік, і починаєш відпливати тако. І після цього відпливаєш під берег. І робиш масаж серця і надаєш першу медичну допомогу. Чималий інтерес діти виявили до поліцейських. Обступили їх з усіх боків. Усім не терпілося роздивитися патрульних, їхню форму та озброєння. А також посидіти в новенькому автомобілі і трохи погратися в крутого копа. Прийом, прийом! Вам всіх заарештовано! Ті, кого не встигли заарештувати юні поліцейські, вчилися бути барменами, готували фруктові коктейлі. А от любителі солоденького оточили кондитерів, які дозволили дітям самотужки прикрасити тістечка. Ніякий гамір не заважав дітям обирати професії, втім вони могли і відпочити на сцені імпровізованого театру. Там репетирували майбутні актори. Ольга Цьома, Андрій Шостакевич, новини на Вежі. Атовці перекваліфікувалися на програмістів. 12 ветеранів антитерористичної операції пройшли спецкурс основ програмування на базі бізнес-інкубатору. Навчання тривало впродовж 3 місяців. По завершенню освітньої програми всі слухачі отримали відповідні сертифікати. Перші випускники переконані, отримання знання знадобляється для подальшої кар'єри. Я по професії слюсар-ремонтник автомобілів. Но пішов зараз в іншу сферу, в торгівлю. Visual Base мені дав якби знання деяких програм іменно з цифрами. Мені було дуже приємно це знати для себе. Програма передпідготовки бійців організована спільно з проєктом НАТО «Україна-Норвегія», міською радою та Івано-Франківським університетом нафти і газу. Це перший спецкурс, орієнтований саме на навчання бійців в сфері IT-технології. Освітня програма покликана сприяти соціалізації учасників АТО на мирній території. Предмети – це були основи програмування і операційні системи. Основи програмування читалися в більшому обсязі – це 144 години, операційні системи – меншим обсягом – це 80 годин. Викладали провідні фахівці кафедри інформаційних технологій і кафедри інформатики. В Івано-Франківську налічується понад 1500 ветеранів АТО. Наразі триває чергова хвиля демобілізації. Тож найближчим часом на Малу Батьківщину повернеться понад 300 бійців, прогнозують в мерії. Вони потребують негайної реабілітації та подальшого працевлаштування. Дуже важливо, що ми такий проект реалізували, будемо надалі продовжувати. Ми маємо ряд різних проєктів, як навчальних, так і реабілітаційних. От буквально з 4 липня ми починаємо ще один проєкт разом з творчою Криївкою. Це є реабілітація на морі, тобто яку проводять самі учасники бойових дій. Це буде 5 заїздів. Наразі триває черговий набір слухачів на наступний спецкурс з основ програмування за оновленою навчальною програмою. Віра Лучин, Сергій Царик, Андрій Шкварла. Новини на Вежі. Капітальний ремонт вулиці Дорошенка на завершальному етапі. Комунальники вже виставляють тут фінальний верхній шар асфальту. Дана вулиця була одна із найгірших в мікрорайоні, тому її благоустрій став одним із пріоритетних завдань для міської влади. Вартість виконаних робіт становить близько 1,5 мільйона гривень. Невдовзі ремонт автомагістралі продовжиться аж до вулиці Довженка. Також в планах тут зробити тротуари, ми вишукуємо кошти. Але, бачите, робота триває. Ця вулиця була трошки підремонтована поточним ремонтом, але вона потребувала капітального ремонту. Вулиця Дорошенка розташована поблизу центрального парку та стадіону «Рух». Відтак, в профільному департаменті розробили комплексний проект благоустрою прилеглої території. Передбачається велодоріжки, озеленення, тобто необхідно буде робити такий комплексний проект благоустрою. Тому що на сьогоднішній день тут реально тут немає тротуару, тут просто є такі напрямки для пішоходів. Мешканці міста неодноразово зверталися до представників громади щодо відновлення найпроблемніших ділянок на БАМі. Це, зокрема, і територія поблизу до садочка Дударих та прилеглих будинків. Ці об'єкти також на стадії завершення. Планується міжбудинковий проїзд, дуже такий великий масштабний проєкт. Це вулиця Мазепи 177, 183, 179. Там буде вкладатися асфальт. Моя думка, що має бути рівно. Щоб ніяких аварій не було. До кінця тижня комунальники нанесуть дорожню розмітку на свіжовиставленому асфальті. Відтак оновлена вулиця буде повністю готова для загального користування.